Пакунки з солодощами, пакети з одягом, продукти та іграшки – все це подарунки, які незабаром надійдуть до всіх адресатів. Не одну сотню листів від маленьких закарпатців, адресованих Святому Миколаю, зібрало православне молодіжне братство. Найчастіше діти просять солодощі, фрукти, канцелярське приладдя та одяг. Дитинка просить навушники, бокси з ручками. Подивимося, що добра фея склала. У нас подаруночок. Добра фея у нас склала кучу фруктів, якщо ви бачите. Ручки і навушники. Усі ці подарунки призначені для соціально незахищених верст населення. Їх отримують малозабезпечені родини, вихованці соціальних закладів та одинокі літні люди. Окрім листів, ми пакуємо подаруночки для бабусь, для дідусів. Пакуємо продуктові пакунки для малозабезпечених родин. Бо іноді ти приходиш в родину, ти несеш там цукерки, а бачиш, що в них немає що їсти. Проект «Щедрий Святий Миколай» діє вже 8-й рік поспіль. Долучаються до акції люди з усієї України та навіть за кордону. Присилають солодощі, іграшки, одяг, засоби гігієни та багато іншого. Усе зібране волонтери згодом понесуть в соціально-реабілітаційні та дитячі соціальні заклади, а також одиноким дідусям та бабусям. Декілька років поспіль благословіння нашого владики, митрополита Феодора, організовується благодійна акція «Щедрий Святий Миколай», яка залучає дуже багато до себе людей з цієї, можна сказати, куточки України, тому що і з-за кордону, і з інших сторін нашої планети Земля передаються посилки новими поштами, людьми перекидається фінансова частина. Організовуються подаруночки для малозабезпечених сімей, дітей з інтернатів, пристарілих будинків, дітей, які потребують нашої уваги і підтримки, які чекають на прихід святого огонника Миколая. Ми працюємо від православної церкви, але разом з тим нас підтримує багато людей. Тобто соціальні служби нам допомагають знаходити сім'ї, які потребують. Нам люди допомагають, там перезвонять, кажуть, що в мене там сусіди є бідні. Якщо під час першої благодійної акції вдалося зібрати та передати лише 333 подарунки, то зараз їх попередньо буде понад 12 тисяч, розповідають волонтери. А це означає, що з кожним роком стає все більше людей, які хочуть допомогти ближньому відчути справжнє свято.